Добрий вечір, здається, ми онлайн. Я сьогодні дуже рада всіх вітати на нашому каналі. Дякую, що проводите черговий вечір з фантастичними токс. І сьогодні ми продовжуємо наш спецкурс, спецпроект про українську фантастику та її історію. Нагадаю, що в попередніх випусках ми говорили вже про те, як зароджувалась українська фантастика. Потім ми продовжили розмовою про 20-ті роки. І сьогодні з нашими чудовими лекторами та гостями, я сподіваюся, що ми будемо говорити про фантастику широкого періоду між 30-ми та 80-ми. Тож сьогодні з нами Олеся Стужук, це кандидатка філологічних наук, літературознавиця, фантастознавиця. Не могли не запросити, так. І Юрій Ковалів, доктор філологічних наук, професор Київського національного університету, літературознавець, історіограф, поет. От, так що я рада всіх вітати, і я думаю, ми можемо почати розмову. А, забула про себе. Я Ірина Грабовська, письменниця, пишу фантастику, стімпанк, фентезі, у різних жанрах працювала, так що мені теж дуже цікаво стежити за нашим спецпроектом. Я дуже багато нових імен для себе відкриваю тут. Власне, тому я думаю, що ми можемо починати з того, як почувалася українська фантастика, чи вона існувала, в якому виді вона існувала після закінчення 20-х років і далі до етапу соцреалізму і 80-х. У вас вимкнений телефон, мікрофон тільки. Так. Ну, власне, все-таки трошки, можливо, і давайте повернемося до 30-х років, до фантастики 30-х років, тому що в той час українська фантастика була представлена надзвичайно широко як у жанровому вимірі, так і в тематичному вимірі. І можна говорити, що фактично до 30-х років, до з'їзду радянських письменників, коли почали різати всю літературу і фантастику, зокрема, то українська фантастика розвивалася суголосно із світовою фантастикою. І для того просто-напросто, щоб зрозуміти, чого позбавили українську фантастику, наскільки її збіднили як в письменницькому плані і шляхом репресій, зокрема, як тим, що письменники змушені були виїхати в еміграцію, і їхні тексти для нас досить довгий час залишалися незнайомими і недоступними. І знову ж таки, що звузили взагалі розмовіття української фантастики, виключно до наукової фантастики, яку підтримували досить штучно. Підтримували штучно не тільки у тому, що не допускали інші мегажанри художньої фантастики, а ще і тим, що штучно підтримували, тематично різали, тому що те, що було нова хвиля в світовій літературі, в англоамериканській літературі, те, що було той самий кіберпанк, з яким український читач і українські письменники, які були зацікавлені у тому, щоб писати саме фантастику, познайомилися надзвичайно пізніше за світову спільноту, той самий стімпанк, дизельпанк, знову ж таки, які з'явилися набагато раніше, ніж вони дійшли до українського читача і хоч якимось чином почали впливати на український літературний процес. Я хотіла попросити Юрія Івановича, щоб він розповів про жанрове різновиття української фантастики, щоб ми зрозуміли, чого нас позбавили. Ну,
Якщо говорити про фантастику, то вона не зводиться до наукової тільки. Адже так нам Гуревич щось розказував, всі інші, та й сама Олеся займалася цим питанням, вона це знає. І багато у нас є зараз науковців, які вивчали цю проблему. От, а тут, якщо говорити про наукову фантастику, то там щось є, певна своя специфіка, є звичайна фантастика. От, і вона теж поширена, і іноді бувають такі твори, які десь мають жанровий синтез. Якщо взяти, наприклад, з'являлися навіть такі твори, яких не було у нас, скажімо, раніше. От, і вони з'явилися, от, наприклад, в такій жанрі, і в світовій літературі їх немає, наприклад, перша в українській літературі поема «Антиутопія Гея» Саміленка, так? Володимир Саміленко почав її писати, ще перебуваючи в еміграції, і вже надрукував три розділи літературно-науковому віснику, а два розділи він передав Богуцькому, а де вони поділися, зараз невідомо. Ну, якраз йдеться, написана вона октавами, висока культура поетичного мовлення, дисципліна така висока і таке інше, але йдеться про інше. І коли читаєш цю антиутопійну поему, то навіть не помічаєш, що це октави чи що-небудь. Тобто наратив там витриманий, інтрига досить така глибока, цікава, з'являється. Прилітає сюди марсіянин на землю. Чого він прилітає? Бо начитався, отакий романтичний, от що на землі, там особливі люди, особлива природа, дивовижно все. І коли він приїхав сюди, то він просто здивувався, що це воно сталося. Виявляється, що на цій землі, а він там потрапив в обсерваторію, вивчив мову, а вся мова, виявляється, була українська. А потім, коли він вже починається, тоді вже соціальний роман, соціальна утопія, коли на теренах України точилася Перша світова війна, він побачив це божевілля. От. А потім, коли з'явилися сюди більшовики, то це було божевілля, мабуть, уже в якомусь прогресивному такому рівнянні. От. І йдеться про те, що це була перша така поема у нас. Це 20-ті роки, коли ми говоримо про Смолича, коли ми говоримо про інших авторів, які там були, от, передусім про Владка, і забуваємо іноді про інших, наприклад, Івана Сенченка. Ви говорили про Івана Сенченка? У нього, виявляється, є дуже цікаве фантастичне оповідання теж. Я не буду входити в ці деталі. Дуже цікаве є оповідання у Сергія Пилипенка, «Аравбіт» називається. Тобто йдеться про особливу таку речовину, яка робить людину невидимою. Щось таке Герберта Васа взяв, але десь подібне щось було, я не знаю, чи ви говорили про Олексу Слісаренка, «Чорний ангел», говорили? Там теж виявляється термінат такий, був така речовина, і один з гайдученків, брат Петро, придумав цю речовину. От, і вона небезпечна у руках не таких несумлінних людей. Там ціле полювання влаштовано упродовж оцього роману, хоча він присвячений начебто добі колективізації, там все-таки на світі, село наше, після національно-визвольних змагань. Тобто у нас не тільки був Смолич, не тільки був Владко, не тільки був там Трублаїні. До речі, якщо говорити про літературу, таку фантастику, яка була би за межа цього ж параноїдального соцреалізму. От Хархун дуже полюбляє це поняття, вона його вивчає. І, власне, можна говорити про відновлення фантастики вже десь, починаючи з 60-х років. Мабуть, ви теж вже говорили про Олексу Бердника, так? Ще не встигли. Зараз якраз збираємося, так. Ото будете говорити, але я зупинюся про інше. Наприклад, можна говорити ще про нашу фантастику, яка була за межами України, тобто це якраз десь може четверта хвиля еміграційна. Чомусь її називають діаспоряни. Діаспоряни – це ті, що діти
тих емігрантів, які там народилися. От. І Богдан Рубчак, то Богдан Бойчук був правий, коли він казав, поправляв, каже: люди добрі, ви ж там розрізняєте, хто такий Коверко, хто, скажімо, Бойчук. От. І можна зупинитися на кількох іменах, подивитися, що було в цій літературі. От, і принаймні, вже тоді, в Мурівський період, з'явилося кілька цікавих імен. Вони приїхали з України туди. Серед них зустрічається, наприклад, Людмила Коваленко. О, в неї є такий дуже цікавий. Це, власне, вона новелістка. Різні були в неї твори, але в неї є ось такий твір, який називається «Рік 2245». Це 58-го року. Тривіальна зав'язка. Вилітають пілоти з Радянського Союзу. Ще виявляється, тоді ще був Радянський Союз у її уявленні. І от їх десь вони хотіли скинути атомну бомбу, а потім так трапилося, що вони потрапили в льоди, їх там позамерзали, потім як вони ожили, як їх відновлювали. От, і розкрита ментальність отих трьох пілотів. Двох українців і одного росіянина, який завжди коїв зло на цій землі. Вибачте, я хочу спитати, це який рік оцей твір був написаний? 58-й рік. 58. Я міг би назвати ще дуже іншу цікаву прозаїка, жінку, лікаря Софію Наталію Парфанович. Вона писала в основному про дітей і для дітей, але в неї зненацька з'являється повість, називається «Карус і ми». От уявіть собі, 66-й рік. Це Карус, розумна машина, яка розмовляє із героїною. Вони їздять скрізь там, і в Штатах, і поза Штатами, і до Мексики, і кругом. І весь оцей простір повісті – це їхні діалоги. Причому діалоги такі, як, скажімо, в людей, бо машина сприймається як живий організм. Можна по-різному тлумачити так, але все це передано, що це два рівноправних суб'єкта, які знайшли спільне комунікативне поле спілкуються між собою. Ще кажу про, яка може ще бути фантастика. Докія Гуменна, «Діти чумацького шляху», відомий твір, ми його знаємо. Але у неї вона була сама археолог. Вона перша почала думати, знаючи, вона брала спасик в розкопах тих із Петровим і знала, що таке трипільська культура. По суті, ми от зараз після 24 лютого ми стали іншими. Ми повинні повертатися до нашої етногенетичної пам'яті. Це все наше. Ми починалися з трипільської культури. Є велика знакова система. Там всього-навсього 206 знаків, які треба просто знати, декодувати. Це певна грамота. І ця культура зберігається в нас на писанках, на, скажімо, на рушниках і так далі, в наших інтер'єрах, екстер'єрах, звичаях. І ось вона першою подала свої версії, як можна, долаючи оцю часопросторову дистанцію, потрапити у часи того матріархату, трипільської культури, скажімо, у неї отей роман «Золотий плуг», «Молоді науковці», там Микола Мадій і Гаїна Сай. Вони туди потрапляють. Що вони там роблять, як вони там наближаються, як вони живуть у цьому світі, де панує отой золотий вік, про який нам казали, але не знали, де він. У цьому світі не було такого соціуму, як, скажімо, за трипільської культури, де була повна рівноправність. От. Це можна багато чого говорити. І далі можна говорити про інші велике ЦБ. Це вже якраз період, коли доба матріархату переходила на патріархальний рівень, коли з'явилися наші орії. До речі, це нам, німці, вже довели, взявши наші геноми, що у нас виявляється 56% із чимось оці, скажімо, геному цього трипільського і арійського. А вона якраз розповідає, що вони потрапляють по то міста, оці Майданецьке, Талянки і так далі. Вони живуть у тому соціумі, водночас живуть у нашому соціумі. Тобто якийсь портал.
І цей портал легко долати. Ми зараз тільки почали говорити про ці портали в зв'язку з фентезі. Ірина знає це, вона про це пише. А якраз до Кія у мене вже про це говорила значно раніше. Ну і там різні перипетії, як матріархат, він уже тоді входив в конфлікт із патріархатом, дуже агресивним, таке інше. Ще з'являється дуже цікава, фантастична оповість, у неї називається «Небесний змій». Знову ж таки, тут події відбуваються, коли вже матріархат, тобто трипільська культура доходила свого завершення, це середина третього тисячоліття, початок другого тисячоліття. От, і Авторкень каже, що вона спирається на тверді факти. Йдеться про сакральний зміст, там петрогліфів, як їх можна було декодувати. До речі, на цих місцях, на кам'яній могилі сьогодні, там збиткуються над нею москалі і таке інше. Це дуже небезпечна річ, тому що там гине наша пам'ять етногенетична. І от вона все це розповідала про цю історію, яка там відбулася. Онук Яр мусив іти шукати знання десь до зороастрійців, хоча ці зороастрійці, це вже домисел, з'явилися значно пізніше. Тобто йшлося про ті знання, які вже були у нас. І принаймні такі знання були у гетів. Гети, вони мали дуже багато чого спільного. І з нами, до речі, майже всі народи, які там є довкола цього церкнопонтійського кола, скажімо, ареалу, особливо на Дніпров'я, вони вийшли звідси. Так само і ці ахейці, от і троянці, і таке інше. Вона говорить не про це, а говорить про те, які відбувалися на той час стосунки між людьми. І це теж дуже цікаві такі речі, які вона розкриває. А потім, скажімо, хіба це не фантастика? От, скажімо, Теодор Одрач. Він відомий з різними, скажімо, роман. У нього є «Вощадь» про трагічні події на нашому Поліссі, коли воно, це Полісся, відійшло за волею Сталіна до Білорусі, і там українці почали вже росіянізувати всіх. Але йдеться про те, що в нього є повість «Щебетун». От у нього персонаж, який живе водночас у фізичному і метафізичному світі. Його не розуміють. Він спілкується весь час із вищими силами. Хто ці вищі сили? Виявляється, Бог. Але який цей Бог, ніхто не знає, хто це такий. Він добрий і весь час і водночас недобрий. Відбуваються якісь події, зникають поселення, зникає, тому що люди, вони не довіряють, вони грішать. От і Щебетун, ну це персонаж, от Василь Грудок, він лишився, він назад вертається туди для того, щоб відновити свідомість цих людей. Щоб вони нарешті зрозуміли, що в цьому світі, в якому вони живуть, вони глибоко-глибоко помилялися. Отак десь на цій межі перебувають вони реально і реального світі водночас. Я можу сказати, а хіба володарка Понтиди Юрія Косача – це не фантастика? Абсолютно все придумано, він узяв якісь моменти от із життя тої Катерини II і всі інші, ці легенди зібрав докупи. Це теж до певної міри фантастика. Я хочу сказати, ще назвати одного такого автора, Григір Лужницький, більше відомий, скажімо, як автор таких драм релігійного змісту. От, і він брав участь, був пов'язаний з театром Блаватського, так само і міжвоєнне 20-ліття, потім, коли вже переїхав в міграцію, також із ним був пов'язаний. Але тут він зненацька себе розкрив як прозаїк. І причому дуже цікаві такі, у нього таке ж були, у нього такі ж речі, скажімо, гальо, напад на банк, от годинник із набитим склом, це були такі ще в міжвоєнне 20-ліття. А тут з'являються у нього зовсім інші речі, оця Бондіана українська, шпигунські твори. У нас вони з'являлися дуже рідко, але коли вони з'являлися, «Єдине поле воїн», щось таке, але то не фантастика, а щось таке. Ну, можна сказати, теж придумав. Не було такого, але він придумав. Було придумано це все. Йдеться про те, що у нього є твори, які називали такою сенсаційною літературою, маслітівська вона, шпигунська і таке інше. От у нього є така повість «0313». Йдеться про якісь промені смерті. От відкриті він ці промені смерті італійця Марконі.
І за цими променями полюють всі. От що це зразок оцих лазерних променів? Тоді ще не знали, що це воно таке. За допомогою них можна різати метал, можна пройти що завгодно. Тобто з ними можна воювати, з ними можна щось робити, тобто панувати в цьому світі. Цим винаходом зацікавився Муссоліні. Знову ж йдеться, як політика туди влазить у ці винаходи, і що з того виходить. Да? Ну і звичайно Марконі відмовився віддати йому цей винахід. І починається оце полювання, але що було зроблено? Що Шеніє, він працював в лабораторії Марконі, вирішив зібрати геть усіх генералів, усіх міністрів, які є на світі, на один корабель, який називався Луї 12. І там він, мовляв, покаже, як це воно все робиться. От, тобто технологію цього розкаже і покаже практику, як користуватися цими променями. І коли вони всі зібралися, він просто взяв і знищив ці всі промені повністю разом із тим кораблем, разом з міністрами, разом із генералами. От, таке, от такий дивний дуже фінал. Ну, власне, в нього ще дуже цікавий є твір, який називається «Генерал В». От, і йдеться про якраз про Свірчевського, може ви чули про такого Свірчевського. Його убили після ця Вісла, коли була. Почалася вона з того, що повстанці вбили цього Свірчевського. І після того почалася операція Вісла. І там оці всі фантастичні такі пригодницькі події відбуваються з приводу нього. Але найцікавіші у нього історичні романи. Ви не знайдете в історії будь-яких таких моментів, наприклад, замок Янгола Смерті, там навіть такий був підзаголовок. Сенсаційна повість часів гетьмана Кирила Розумовського і графа Григора графа Орлика. От, і йдеться не про них, а йдеться зовсім про інше. От, йдеться про те, як він пропонує нам інший варіант історії, альтернативної історії. Не такої, як вони пишуть, а такої історії, яка вона би могла існувати. От, і йдеться там конфлікти, убивства різні, які відбуваються, і таке інше. Тому, а це в якому? Я теж хотіла, це в якому, в якому році це було, і хто автор, тому що мені... Це він Григір Лужницький. Uh-huh. От, і як це було в 63-му році. Він видрукував його як Богослав Полянич, тобто як псевдонім собі взяв. От, дуже цікаві, там йдеться про Манчжурію. Виявляється, ця Манчжурія вже була українська. От, і персонаж мав туди переїхати в цю Манчжурію. Дуже така цікава річ, яку він пише якраз. Ну, тобто створює нам альтернативну історію. От. Дуже цікаві ще Оксана Керч. Була, ну, Оксану я не буду, вона тільки доходила до того. От, але йдеться про Марію Цуканову. Марія Цуканова, вона була харків'янка, дуже цікава, вона артистична, ну, співачка і таке інше. І ось вона пише оповідання, там все, тобто це, що стосується побутової тематики і так далі, а потім у неї з'являється роман «На грані двох світів». От, це 68-й рік. Персонаж лежить на лікарняному ліжку, а він знає, що коло нього ходять лікарі, там дивляться все, і вони вже думають, ну господи, щоб ти швидше помер. Хоча вони йому цього не говорять. І в цей час він просто спілкується, якби він не спілкувався з іншими світами, от якийсь портал він той знайшов і вже спілкується з іншими світами. От там якийсь герцог є Еслі де Соро, сестра герцогиня Еслі, Йонгоза, міністр охорони життя цього короля, от і таке інше. І йдеться про Дальміру, тобто йдеться про тих людей, які, ну, це звичайний соціум, де з'являється такий автократичний світолад.
І от якраз він завдяки входить із цією Дальмірою, він з нею розмовляє, він з нею там спілкується, і весь час він одночасно, якось так синхронно перебуває в цьому світі і в тому світі. Чи це сновидіння, чи це не сновидіння, бо він не спав. Це якесь марення, це щось таке своєрідне, дивовижний світ, в якому він перебував одночасно. От бачите, знову з'являється, тобто там еміграції можна знайти цікаві твори, яких можна знайти. Іван, я втручуся. Оцей останній твір, про який ви говорили, це фактично українська література теж має свого попаданця. Так як Янки при королі, при дворі короля Артура в американській літературі завдяки Марку Твену, так і в українській. Ми знаємо, що Артур же був сармат, по суті. Він ще сармат. Сармати тільки ставили меча. Всі не ставили ніколи такого так меча. І вони туди прийшли, вони там служили. Оце окрема історія. От, я якраз хотіла так теж відзначити, що я що я почула, що в нас була фантастика альтернативна, у нас була фантастика з попаданцями, у нас була химерна проза, я так зрозуміла, щось про метафізичне спілкування якесь. От, тобто дуже багато різних жанрів було. І я ще можу назвати інше. У нас всі захоплюються Остапом Бендером. Да? От я кажу, який він пройде, як він міг обводити всіх кром пальця. А якщо взяти Гната Кіндратовича, його тетралогію, от ця тетралогія Гнат Кіндратович, то вона взагалі, куди тому Остапу Бендеру братися? Тому євреї до нашого чоловіка, як пройшов Крим і Рим, він служив скрізь, він комівежером був, всі війни пройшов, служив радянським, служив німецьким владам, служив у Мурі, тобто кругом був, опинився він, це окремо, це вже не стосується фантастики, він опинився у межах, скажімо, емігрантів, от став священником, а потім ще, ну багато різних, потім він був найцікавіше, став актором в Голлівуді, грав певні ролі, і так сталося, що він там через річку якусь приходив, на ослі приїжджав, і осел його скинув, він просто помер. Але його взяли, починається «Привіт, Геррі», це третя книжка, от це його Гната Кіндратовича, це третя книжка. І приїхав якийсь один лікар, терапевт, треба провести було експеримент, і привіз шматок мозку індійського ясновидця. От. І ставили якраз, він випадково, він не хотів ставити цю, він іншу хотів ставити, але поставив цю, значить, шматок мозку цьому вже Гнату Кіндратовичу, він став Геррі, от уже був в еміграції Геррі. І той почав бачити все, він читав людські думки. Причому найцікавіше, він скрізь читав, це від цих князів, там були письменники, там були журналісти, там були політики, там були всі, тобто різні прошарки того соціуму, що існував в Америці, він усіх думки читав, от, і до нього приходили, тобто йому вже не потрібно було красти ті гроші, або робити ці махінації, от, шахраювати і так далі. Йому самі все приносили. Гарний прийом у письменника. Так. Да. Але там є дуже цікавий такий фрагмент. Чи це видіння, чи це він побачив насправді. Він їхав десь якимсь степом. І тут бачить, щось будують, таке велике, щось будують, але будують якісь дивні люди. От, все примарне. Вони зносять якісь, будують, а внизу, те, що вони побудували, інші люди приходять від самісінького, скажімо, підвалин, беруть ці цеглини, беруть ці всі каміння і виносять звідти, і будинок знову падає. А вверху висять такі кулі, написано благополуччя, щастя, миру, такого всього на світі. То воно висить, тобто ми живемо у світі фантомів. Щось будуємо, а воно не збувається. Ми щось ставимо, твердо стаємо начебто на ноги, а тут хтось підходить, от і нашу будову знищує. Якась така алегорія дуже дивна сталося з ним. Словом, так сталося, що він врешті-решт потрапив до американського правосуддя, тому що вже ні на що не звертав. О, а там закони є закони. Треба було платити податки, а він їх не платив. І його, звичайно, за грати туди посадили. От, але ж яснобачення лишилося в нього.
Він усіх там, всю цю варту тюремну, настільки він їх обробив, що вони виконували всю його волю. А євреї в цей час вели війну із арабами. І хотіли перемогти в цій війні. І щось треба було зробити. Вони дізналися про цього ясновиця Гері і приїхали. У них є гроші, вони його купили, вивезли звідти, і він все зробив, щоб той Суецький канал став єврейським, щоб все євреї перемогли арабів. Тобто він дійшов до вищої точки. Вже йому нічого не хотілося робити, він досяг, коли про ясновидців кажуть, що вони і що вони хочуть, яка їх межа. Це теж фантастика, це наукова фантастика. От він дійшов межі, а далі що? Він нічого не хоче робити вже далі. І приїхала його колишня дружина, і вони майнули кровосвітню подорож. От, якщо говорити ще про одного прозаїка, це Ігоря Костецького, міг би згадати, а теж дуже цікава така річ. У нього майже всі твори незавершені. Там займався своїм видавництвом на горі і таке інше. Тобто людина надзвичайно цікава, але ніколи не доводив свої справи до кінця. Правда, переклав Шекспіра, але переклав на свій лад. І в нього є два незавершених романи. От «Троє глядять у дзеркало» і «Мертвих завжди більше нема». Тут можна взяти і різні такі елементи, і детективу, і авантюри всякої, і допитливості оцій наукової, а що ж далі буде, і, значить, ці переслідування всякі інші. От йдеться про те, що такий собі інженер Аристарх Зурин придумав машину, яка може радикально змінити обличчя світу. Але цю машину він описав десь у своїх паперах. Це папери дуже секретні. Їх треба дістати десь. Тут вже шпигунування починається, радянські ці шпигуни. От, він заповів ці всі папери своїй нареченій, тобто Наталі Зорині, нареченій Бориса Гаєвського. От, а потім цей зошит приходить до Гліба Подольського, тобто там ціла історія детективна, хто до чого, як вони трималися до цього документа. От аналогійна ситуація, як і в Слісаренка, як в «Чорному ангелі». Всі вже мали цей документ, ось він. Можна було його застосувати, використати десь у своїх цілях, але мораль така, він просто був спалений, зник. Все. Тобто інтриги дуже цікаві були у наших письменників, які жили за межами України. От назвати десь, так скажімо, чітко наукова фантастика, сюди вони не вкладаються у цей жанровий різновид. Фантастика просто так. Тобто багато це якийсь жанровий синтез, який існував тоді, скажімо, у практиці цих письменників, і вони його намагалися якось зробити, зацікавити читача. А навіщо? Тому що, зрозуміло, це еміграція, це потрібно було дбати про читацьку аудиторію, а там треба було за все платити, от і так далі. Потрібно було якусь інтригу. От вони шукали і знаходили таку інтригу. Ну, я не знаю, Ігорю Костецькому не треба було шукати такої аудиторії. Він мав таке шикарне видавництво, друкував усіх, йому за це платили. Тут я хотіла, знаєте, що сказати. Мені це от про інтригу і пригоди нагадує ту літературу, яка була, здається, популярна в 20-ті роки, або, може, пізніше трохи, Pulp Fiction. Там, де були пригоди такі постійно конспірологічні. Ну, це Майк Йогансен, так, це воно є. І трошки хотіла спитати. А в нас тут є гарне питання від Дар'ї Піскозуб. Я передаю вітання всім фантастичним, хто прийшов у нас до чат. І вона пише, от ми чуємо перелік імен текстів, чи можемо ми говорити про повноцінну фантастичну генерацію, чи буде назвати цих людей фантастами, чи радше письменниками багатьох жанрів?
Я можу говорити, що можна говорити про тяглість цієї генерації, як вона формувалася. Тому що, врешті-решт, якщо говорити про цю вогняного змія, Куліша – це теж фантастика. Он звідти воно починалося, і десь вона розвивається, і Гоголя так само, коли на мітлах літають там персонажі. От ідеться про те, що вона є, але от сформуватися так доконечно, як, скажімо, в англійській літературі чи в французькій літературі, вона не могла. От, і вона в певних місцях навіть була провиденційна, там передбачали, скажімо, той Владко, він же ж передбачив тих роботів, роботарах, як це було ж таке. От, і так само цю телепатію, і цю самі яснобачення, як його можна реалізувати в практиці своїй. Але правда, це дуже шаржовано. То, мабуть, навіть тут йдеться не так, як на пародію, от, а на пастиш, своєрідний пастиш, от, який вже був відомий пізніше французьким оцим літературознавцям, постмодерністам, які почали говорити от, про цей пастиш. А вже ж вони передбачали щось, так само, як Докія Гуменна. Вона передбачила наше майбутнє. Ми мусимо вернутися до терпільської доби. Це наша доля. Якщо ми до того не вернемось, ми знову ж будемо тинятися в цьому світі і своєю розщепленою свідомістю, ми мусимо повернутися до своєї родової пам'яті. Власне, я б, можливо, вже діаспорну картину так ми будемо завершувати, щоб перейти вже на територію материкової України. А по діаспорі я ще додам за Юрія Тиса, Юрій Іванович його не назвав. А Тиса, Юрій... так можна говорити про Тиса. У нього рейд у невідоме, це 55-й рік, це один із ранніх, найраніших друкованих, скажімо так, творів, які виходили у еміграцію. Це його ж, ну він назвав це фантастичне оповідання «К7», а я його дуже люблю, там спалюють Москву, до речі, про передбачення Юрія Івановича. Так, Віталій Волков, це «Таємниця космосу». Так, Волков, так. Це 70... До речі, захищена у нас дисертація про нього. От, а це 73-й рік. А Юрій Шкрумеляк, «Огні з полонини», повість, це 75-й рік. Максим Дончук, «Месія», сатира. Ну, це «Шолом Месія» проговорив про якраз, це завершення. Я просто рік хочу назвати, це 74-й рік. І те, що Юрій Іванович зупинявся на Докії Гуменні і «Небесний змій», це 82-й рік. Ці твори, я попрошу зараз Ірину, як скидала посилання на бібліотеку, де їх можна почитати взагалі вживу, знайти цих авторів і насолодитися, не просто слухати лекції, а насолодитися і самими текстами. Так, я скинула вже. Додати ось «Близнята ще зустрінуться» Ігоря Костецького. Вона з'явилася десь, ну, навіть на початку цього тисячоліття. І там є ось його ці твори прозові теж, крім драматичних. Ну от, власне, ми прослухали, да, як гарно розважалися читачі, які перебували за межами України, що вони могли читати. А в Радянському Союзі, на превеликий жаль, було все не так райдужно, тому що фантастику загнали в стійло фактично. Її звузили до наукової фантастики і зробили такою собі обслуговуючою частиною літератури. Тобто, якщо хоч якісь розважальні елементи, то це значить дитяча література, це тільки можна було писати дитячі твори. До речі, Рудківський у нас теж все-таки як дитяча література сприймається, хоч у нього його цей про «Сторожова застава», вона ж була написана у 80-х, здається, роках. Так. І це було те, що можна було, це те, що було цікаво читати, це те, що було не виробничий роман, там, не клепання якогось робота чи зорильота, а це було надзвичайно цікаво, і це торкалося нашої історії.
І я підібрала тут просто кілька цитат, щоб не просто ми переказували, а зацитувати вам самих письменників, які працювали у 30-ті, 40-ті, 50-ті, 60-ті, 70-ті, 80-ті роки, як вони самі бачили те, що вони мають писати, куди вони мали розвиватися, тому що уже згадуваний Володимир Гладко, у нього його один із найвідоміших романів, той, який перевидавався і великими накладами «Аргонавти Всесвіту», він дуже цікавий і специфічно у цьому романі про передбачення. У цьому романі були передбачення кількох наукових відкриттів. Здається, до 8 він там їх понапридумував, Володимир Гладко, які потім радянська наука такі, ну, підтвердилися, ці, що знайшли своє наукове втілення. І, але сам роман за структурою, це, ну, я не знаю, багато було відгуків на нього вдячних читачів, яким страшенно він подобався його читати, цей роман. То навіть один із космонавтів, зараз не пригадаю, який українського походження, він казав, що його спонукало стати космонавтом саме прочитання цього в «Аргонавтів Всесвіту». Але якщо його почати читати, то, по-перше, там величезні наукові доповіді з тих питань, які, тобто глава наукова доповідь така з аргументацією, науковою аргументацією, з усім. Є в цьому романі є лаборантка Галя, дівчинка 20 років, і у неї вона веде особистий щоденник. Ну от я не знаю, ну психологічно невідповідно, да, ну, багато нас подивилося по тих, хто прийшли, багато письменників, от уявіть собі, що ви описуєте дівчинку 20 років, яка веде особистий щоденник, і в особистий щоденник вона записує результати досвідів, які вони проводили на Венері, бо вони пролетіли на Венеру. Яка біосфера, які тварини на тій Венері живуть, яких можна їсти, яких не можна їсти. І це при всьому по тому, що ну, тобто, розмови із чоловіками – це наукова тематика, як приготувати там клешню там, якоїсь венеріанської тварини і все таке інше. Тому, в принципі, структура недаремно, особливо у 30-40-ті роки, був поширений у радянській літературі загалом виробничий роман, Юрій Іванович, не дасть мені збрехати і схибити. І загалом тодішня наукова фантастика, вона чимось була подібна до... Тобто в радянській літературі загалом це були шпигунські романи тоді, коли на виробництві ловили німецьких шпигунів, розвій, які намагалися зашкодити молодій радянській республіці, молодим радянським республікам. Так самісінько відбувалося і у науковій фантастиці. Ну, єдине, що в науковій фантастиці вони будували не ГЕСи, там, а вони там якісь зорильоти, ще там вони якісь, ну, у Трубляїні, хто читав в дитинстві, то загалом от у нього цей варіант шпигунського роману. Ну і оскільки українські фантасти тоді не дуже відписували свої думки, записували з приводу того, як вони бачать розвиток наукової фантастики, то є Біляєв, Олександр Біляєв, я думаю, що його всі добре знають, читали, принаймні фільми бачили, який залишив по собі не тільки твори, а ще і роздуми. І один у мене є один із улюблених його статей, це характеристика структури науково-фантастичного твору, який Біляєв описує дуже сатирично, тому що масово, ну це загалом, це не тільки українська фантастика, тоді після
З 30-х років ми можемо говорити, що українська фантастика почала суголосно розвиватися із радянською науковою фантастикою. Тобто до світових це, ну, я не можу сказати, що там величезне співпадіння, тільки у тому випадку, коли співпадало із радянська фантастика, тобто в Москві, коли якимось чином починали загравати із Заходом, то відповідно республіканські фантастики, наукові фантастики і письменники відповідно реагували на це теж. Але про це трошки згодом. Отже, Біляєв, що він написав про структуру науково-фантастичного твору, який сформувався у 30-40-х роках? А мене чути нормально зараз? Ніхто не скаржиться? Так, не чути. Все. Отже, цитую. У вихідний день тридніпки ленінградський робітник летить у стратоплані на панір подивитися геліостанцію. Година півтори він на місці. Оглядає геліостанцію і задає питання. Інженер відповідає. Коли питально-відповідальні лекції закінчено, робітник дякує інженеру, відлітає назад до Ленінграда. Ну, прийом старий як світ, дуже класний для опису художнього світу. Хто з письменників на нього принаймні не облизувався, і він уже, ну, фактично є як такий банальний, так, прийом. Але от, власне, воно все одно залишалося. Ще щодо, ну, покритикувати Біляєв, покритикував, але далі він пропонував своє бачення, яким чином покращити твір, тобто зробити його більш художнішим. Визначаючи майбутній розвиток суспільства, письменники повинні гарно вивчити соціально-економічну і політичну літературу. Як вам, письменникам, зараз гарно живеться взагалі? Ви не читаєте все те, що навіть Верховна Рада, вам не потрібно це все прочитувати, а тут зараз. П'ятилітні генеральні плани розвитку господарства, вивчити шляхи розвитку радянської архітектури, житлового будівництва і таке інше. До того ж, у всіх проєктах, оригінальних і запозичених, письменник повинен відштовхуватися не від зовнішності, а від внутрішнього змісту, доцільності, уникати стандартів, враховуючи різноманітність умов часу, клімату і віку. Отак. Так що ще одна, що я хотіла зацитувати вам з Біляєва, щоб ви вже так зрозуміли приніклість, чому радянську фантастику можна було читати, але не всю, і українську, зокрема, так само. У того ж Біляєва є 38-го року стаття, яка називається «Створимо радянську наукову фантастику». Отже, він розумів, що суть наукової фантастики, що наша наукова фантастика в першу чергу має бути одним із засобів пропаганди науки й техніки. Повинна розширювати наукові знання, залучати до наукових і технічних проблем інтерес читачів, особливо молоді, що поставили за вимогу перед науковою фантастикою і запустили її цими рейками. Тому що навіть коли ми говоримо про Володимира Владка, про роботів, це у нього є роман «Ідуть роботарі», там так, тема роботів, вона у 20-ті роки, вона була досить популярна у Європі, і дуже прикро, що багато хто із тих, хто займається темою роботів, вони називають Чапика і не називають Владка, який досить цікавий. Ну, звісно, що там було дуже багато ідеології радянської, тому що роботи замінювали робітників на заводі, які зробили забастовку. І такий, ну, тут воно трошки чимось нагадує навіть ці англійські, я зараз не згадаю, як воно термінологічно правильно називається, тоді, коли
англійці масово бунтували проти станків уведення, бо станки позбавляли їх роботи. От десь воно перегукується. Але разом з тим, навіть про за цей твір ми можемо говорити про всю голосність і розвитку із світовою тенденцією, тому що в Європі так самісінько, тобто до трьох законів робототехніки Айзека Азімова, все-таки тема роботів трошки розвивалася. І в діаспорній фантастиці, як ми бачимо, що теж, ну, тема технологій, скажімо так, вона розвивалася. А у нас воно трошки зачахло, тому що потрібно було обслуговувати, залучати молодь до роботи на фабриках і заводах. Загалом у 50-х роках закріпилося основне розуміння наукової фантастики, яке протрималося, його змогли зламати лише у 60-х. І то через те, що відлива, відповідно, у 60-х роках провідні радянські наукові фантасти змогли контактувати із противними американськими фантастами, вести дискусії на тему розвитку наукової фантастики. Ці дискусії оприлюднювалися, листування, я уявляю собі те листування, яке проходило через КДБ і які темники їм видавали, що можна писати, що не можна писати. І на Заході, відповідно, у світовій фантастиці у 60-ті роки йшов чергова хвиля поховання наукової фантастики, тому що відбувалося переосмислення методів і засобів, якими апелювала наукова фантастика. І радянські фантасти дуже гордилися, що а у нас ми тримаємо традиційну наукову фантастику, у нас вона саме найнауковіша у світі, яка є. Тут можна, можна ремарку одну зробити. Просто я навіть зараз зустрічаю людей, які вважають фантастикою лише наукову фантастику, а все інше це або казачки, або, або що там неважливо, в принципі. Ну, це насправді в нашому радянському. Ви ж чули, що я казав? Я казав, що фантастика не зводиться тільки до наукової. Так. Ну, це привіт нашому радянському спадку, тому що якщо відкривати словники, особливо шкільні словники, то фантастика, наукова фантастика, казкова основа і все. Там 12 елементів вони видають, і на цьому більше фантастиці було відмовлено у всіх інших засобах. Тому мені звичайно цікаво, якщо вони спілкувалися з іноземними фантастами і вели дискусії, а які жанри на той час превалювали на Заході тоді, якщо там йшов спад зацікавленості? Фентезі. Це нова хвиля, тобто це, по-перше, теми нові у фантастиці, це тілесність, повернення тілесності, що це не соромно, не що це одне із того, що людство зазвичай цікавить і воно може бути. Це гуманістичні оці напрямки, тобто не політ зорельота 100 років і кожен день, хто в який анабіоз впадає і все це з таким підтвердженням науковим, а все-таки, що люди роблять, яким люди чином взагалі миряться, перебуваючи на такому зорильоті, це і суспільство, яке влаштовується, там вже був тоді величезний шматок творів, коли з цими зорильотами і великими перельотами, довгими перельотами, як утворювалися нові суспільства. Ну, я не маю на увазі Айзека Азімова з його фундацією,
а в ну, менш такі фундаментальні твори, скажімо, то там варіантів було це фактично ну, трошки менше, ніж в Росії з похабанцями, але ну, десь досить багато творів на цю тему, тому що ця тема людей цікава. І ну, в радянській фантастиці відбувся злам, як я вже говорила, у 60-х роках. І не в останню чергу від переосмислення тих письменників, не тільки тих молоді, яка, ну, молоді, яка прийшла у фантастику із своїми ідеями, із своїми баченнями, це і Олесь Бердник із своїми філософськими ідеями. Взагалі, коли Юрій Іванович навіть говорив про метафізичну, багато про філософську, де є філософська складова, там обов'язково буде щось із фантастики, тому що ще від Вольтера ця ідея, ця традиція для того, щоб через фантастику найпростіше увиразнити, так би мовити, як філософські ідеї. І не тільки через прихід Ігоря Росуховацького, Леся Бердника, якому дали можливості друкуватися і виходити на загал з письменниками, але і письменники, які починали ще в 20-ті роки, вони почали переосмислювати свою творчість. І ну, оскільки і зустрічі з читачами, які були популярні у радянські часи, і разом з тим література і світ рухаються, не тримають, не стоять на місці. І той самий Владко, зараз секунду, я подивлюся, щоб знову ж таки не бути головним. Так. Ось, знайшла цитату. Той самий Володимир Владко, він, ну, оскільки він був не тільки письменником, ще й хорошим журналістом, і йому він міг писати не тільки твори, він писав і статті, і від, я маю на увазі відповіді статті щодо осмислення своєї творчості. Він написав таке у перевиданні. Так, цитую, цитата Розлога. «Із самого початку моєї літературної діяльності я дійшов до твердого висновку, що для радянської наукової фантастики головне бути на строго науковому ґрунті. Власне, те, що ми бачили у 30-40-х роках ХХ століття. Припущення, вигадки можуть бути дуже фантастичними, але основа їх повинна залишатися цілком науковою, бо інакше книга буде лише розважальною. А розважальності наукової фантастики було відмовлено. Що? Це ж якщо тільки розваги, то хто ж піде працювати на фабрики і на інженерів вчитися? Так я й писав, приділяючи найбільшу увагу науковій основі і, звичайно, пов'язаний з нею сюжетним пригодам. Свого часу, вірогідно, це було правильно. Та поступово я дійшов висновку про те, що цього мало. Радянська наукова фантастика повинна бути, як і всі інші жанри, літературою людинознавства. І тому зобов'язана приділяти головну увагу психологічній розробці персонажів, її героїв. Іншими словами, набувати якостей нормальної великої літератури, хіба лише займаючись науковими проблемами у фантастичному розрізі. Саме так я намагався і намагаюся писати останнім часом. Ну, для дослідників Володимир Бодко, він цікавий тим, що творів у нього написаних не так багато, але він їх переписував весь час. Тобто в нього була перша редакція, друга редакція, третя редакція. I know this pain. Це, я знаю це біль. І він їх покращував, він вносив якісь нові елементи. При переведанні він не підходив механічно до переведання твор. Якщо твір написаний у 40-х роках, а він його перевидає у 60-х роках,
то він його опрацьовує, перепрацьовує і працює над ним. Тому от ще Володимир Гладкова чим цікавить. І загалом останню цитату, яку я хотіла запропонувати для загалу, закріплення точки зору на наукову фантастику вже від кінця 60-х і до 80-х, ну, фактично до перебудови і до того шалу, шквалу, коли на нас впала світова фантастика і ми зависли, а що, так можна було? Так, так можна і про це писати, і отак можна писати, і отаке, і оце ж воно все теж нам підходить, і ми теж можемо, і ми теж вміємо. Отже, це радянська дослідниця Званцева, вона свого часу поставила 6 вимог до науково-фантастичних творів. А вироблення цікавих гіпотез, тісно пов'язаних з розвитком сюжету. Переконливі міркування і психологічна достовірність. Не тільки пригоди думки, а й пригоди характеру. Іншими словами, індивідуалізовані образи персонажів, подані у розвитку. Поетизація творчого шляху і соціального прогресу. Ну, куди ж без нього, тут ми ж не можемо. Гуманізм і оптимістичне спрямування книжки в цілому, наявність революційної романтики. Цього я так і не збагнула, в чому вона має полягати, чи вже нібито відмовилися нести там комунізм у космос, насаджувати його ще там десь, вже нібито від цих темп відходили, і тут все одно революційна романтика. Хтось кого з ким, ну трошки не. Ну і остання вимога, вишенька на тортику, це марксистсько-ленінська філософія як ідейний фундамент будь-якої книжки. Ну, цій вимозі Олесь Бердник абсолютно не відповідав, і в нього була своя концепція, своє бачення з будови світу, відповідно, і він відрізнявся досить якісно від тих письменників, які все-таки послуговувалися якимись комуністичними кліше. Тому що для творів Бердника, як на мене, для нього антураж, тобто це може бути там радянський Київ, це може бути і капіталістичний Київ, тому що у нього персонажі – це фактично втілення філософських концепцій, філософських ідей. Не знаю, чи погодиться зі мною на творчість Бердника з такою точкою зору Юрій Іванович. Єдине, що я хотіла ще сказати за 60-ті роки, що у мене трапилося, склалося таке враження, що от наша химерна проза, вона фактично у нас стала не просто елементом, химерна проза, да, як явище, як самостійне явище. Вона для української літератури ще зіграла такий як фентезі. Тобто у нас сприймалась тими, хто схильний до культурологічних сценаріїв, читати більше культурологічних сценаріїв, схильні до метафізичних якихось прочитань фантастичного, скажімо так. От таким порятунком стала і химерна проза, і це було наше величезне щастя. Тому що, наскільки я знаю, то у російській літературі магічний реалізм проявів таких потужних не дав. І, відповідно, це далося в знаки і на самій розвитку російської фантастики. Ще щоб закруглитися із темою, 80-ті роки. Оскільки все-таки 80-ті роки вони у нас трошки куценько, бо з приходом перебудови до нас почало надходити, як я вже говорила, світова фантастика на нас упала, і не так, як у 90-ті, коли це з'явилися видавництва, але загалом хто любив читати фантастику, то принаймні у КПІ на Ротапринт, здається, називався цей апарат,
там перекладені тексти розмножували, і їх можна було дістати там на ніч почитати, але принаймні це вже було. Це було Урсула Ле Гін, все-таки це був Желязний і всі інші. Але попри це, в українській літературі з'явилися досить цікаві письменники, і це Олександр Тисленко. На жаль, він рано помер, і повністю його талант, ну, не зміг розкритися, хоча я думаю, що в 90-ті ми мали б дуже цікавого письменника із потужними творами. І Наталія Околітенко, в неї збірки науково-фантастичних оповідань і повістей, вони були досить цікаві. Взагалі у 80-ті роки було досить прийнято у науковій фантастиці, у радянській науковій фантастиці залучати казкові елементи, фольклорних персонажів у свої твори. От у творах Наталії Околітенко там є і домовики, і досить вправно написано, тому що я маю на увазі вправно це в художньому плані, тому що реакція персонажів на людина-атеїст, який вірить тільки у машини, там все інше, раптом зустрічає домовичка, який приходить додому, а там на нього чекає домовичок. Ну, відповідно, ну, були, сюжети були загалом цікавими. Ну, а далі сталися 90-ті, бум і фактично пошуки нової української фантастики і ознайомлення із світовими. Дуже шкода реально, що на той момент перекладали направду багато, тобто не так, оприлюднювали з кінця 80-х, 90-х, оприлюднювали історичні документи, історичні праці діаспори, еміграції. А от саме оцей Pulp Fiction, саме ця розважальна масова частина, вона залишилася для українського читача незнайомою, і цю нішу зайняла тоді російська перекладна фантастика, а потім і загалом російськомовна фантастика. Оце те, що у нас тоді було випущено, це те, наслідки чого ми фактично зараз досі і розгрібали. Ну, власне. Так, нас багато дуже коментарів було і питань. Ну, додати дещо. Так. А зверніть увагу, що ця фантастика, яка була дуже цікава, скажімо, у Василя Близнеця є, «Птиця помсти Сімург». Це дивовижна така книжка, фантастика, але вона видається де? У «Веселці». Так само деякі твори Івана Білика теж видаються у «Веселці». Тобто це вважали, що це витискали цю фантастику для дітей, щоб ці дітки читали цю літературу. А тут, мабуть, треба було б сказати, що Лесь Бердник, він же ж останній з цих творах, там «Діти безсмертя», от, ще там були в нього твори. От, і він же ж реалізував, чи могли сказати, втілював свою ідею духовної республіки. Це теж можна говорити. Ну, ще можна було б згадати ще Миколу Руденка, який свою солярну теорію теж реалізував в формулі Сонця, там, скажімо, у черві дракона. І не тільки там, у нього ж багато є, і, ну, вважається наукові праці, де він сперечався з фізиками і з економістами і таке інше. То там теж, це дуже цікаво, коли вони екстраполювали свої ідеї, певні художні твори, тому що так вийти, як Руденко вийшов із своєї теорії, то його вважали, що він божевільний, так само і Бердника вважали, що він божевільний. От, а до речі, можна сказати, що тут, коли Григір Лужницький вводив оцю фантастику за формулою альтернативної історії, якби, ну там же ж у нього всі такі твори були, так само і у цього ж Юрія Косича. Та в Кожелянка є «Дефіляда в Москві», вона сьогодні актуальна.
Це ж фантастика. Хотіли б ми то чи ні? Так, альтернативна історія. Альтернативна історія. Отут я хотіла додати ще, в мене в дитинстві була книжка, вона випущена була, здається, наприкінці 80-х, «Віктор Близнець. Земля світлячків». І так, насправді, о, да. мені читали її в дитинстві, але я можу сказати, що от як для дитини там, до там, першого класу, то це явно якось не дуже... Дитяча література. Це, скоріше, був наш Young Adult. Те, що зараз, я б сказала, для середньої старшої школи, так? І там і проблеми такі були, і персонаж головний в кінці помер. От, в мене це взагалі викликало. І зараз, мені здається, теж існує та проблема, що фентезі багато хто досі вважає дитячою літературою, а багато хто вважає молодіжне фентезі, Young Adult – вважає дитячим, і в нас навіть мою книжку, вибачте, яка зовсім не Young Adult навіть, вона для старшого покоління, більше для там з 17 років і далі. От, її в премії «Книга року BBC» оприділили в дитячу літературу. Тобто, фактично, я не знаю, як приймалося таке рішення. Я думаю, що через те, що це була саме фантастична книга така. От, тому проблема ця існує. Зараз я бачу, що у нас іде там дискусія в чаті, сьогодні теж активний чат. І хочу перейти вже до наших коментарів і питань, які в нас ставили глядачі. Власне, от привіт Світлані Тараторіні, вона теж писала нам тут коментар. Кого б ви назвали українським, першим українським фантастом, на ваш погляд? Свята, давайте, хто такі фантасти? Та ні, таких немає, ви що? Кожен, це розмаїття фантастів, це кожен по-своєму. Я скажу, тільки назвав цю еміграційну літературу, чим ще останній. А кого поставити, Руденко чи скажімо, ну, Берник? Ну, немає такого. Так само Велес чи Почелев. Перший, хто не перший. Тут немає. В літературі немає. Є просто талановиті, а є просто, які пишуть під щось там просто. Доробляють гроші. Так. Далі ще одне питання від Дар'ї Піскозу. Чи можемо ми говорити про такі ж гучні імена української фантастики? Я маю на увазі от цей період соцреалізму. Ну, я так вже зрозуміла, що один з найгучніших це був Володимир Владко і Берник. Потім Берник. Олесь Берник. От, це те, що про Берника навіть я знаю, хоча я не дуже читала радянську фантастику, літературу загалом. От, чи їм не дозволяли з'являтися? Чому не можна? Можу пояснити, що Олеся Берника було заарештовано. Він брав участь у Русі в'язнів сумління, і він перебував за ґратами. Тому йому кожна робота, він виносив твори, тоді було так зване літування, і це все чи вичитувалося. Причому кожен рядок вичитувався, чи він відповідає оцій комуністичній ідеології, чи ні. Так само історія ж була з Миколою Руденком, з його солярною теорією, коли його викликали в ЦК. І там же йому сказали, ти що або відмовся, що ти критикуєш Маркса і Енгельса, про додаткову вартість. А він не відмовився, тому потрапив у психіатричну лікарню, а потім потрапив на заслання, і, звичайно, потім вже там обміняли на шпигуна, він виїхав за кордон. Так що там переслідувалися. Так само Владка. Владка теж книги були такі, не пам'ятаю зараз, не пригадаю, книжку його репресували. На захід йдуть ескадрони, по-моєму, так? Було. Ця книжка була репресована. Тобто все, що не відповідало те, що якраз Олеся про це говорили, все це відкидалося. Тому в радянській Україні таких явищ не могло бути. А якщо було, то їх виганяли, скажімо, як близнеця, вон туди в Веселку, чи там, скажімо, інших письменників, як Івана Білика. А на Заході, скажімо, в еміграції, там цензура не було за спиною. Кожен писав те, що хотів і як хотів. От я хотіла сказати, що дійсно, якщо друкує фантастику всього два видавництва, чи три на всю Україну, то сильно не подрукуєшся.
Тому, звісно, були, ну, на той час існувало багато, були дуже поширені там антології. Фактично, фантастів можна було почитати у журналах, але не літературних. Фантастику можна було почитати у Всесвіті. У Всесвіті завжди було. Але у Всесвіті це перекладна фантастика. Станіслав Лем. А це оригінальна українська фантастика. Вони змушені були або знову ж таки перекладатися російською, там наука і там і жизнь, там техніка молодіжі. Це можна було якось ще надрукуватися і десь щось почитати. Багато хто ж підписувався. Ні, тут може бути ще до того, що Олесь Берник, він просто організував всі речі, які там його, ці духовні республіці, його дуже турбували. Тобто вони не могли десь друкуватися, але вони втілювали, їх переслідували знову ж таки, бо не можна було поклонятися сонцю, і навіть там в церкву навіть не можна було ходити. Ну, ходилися, а сонцю поклонятися, що це таке? Навіть при цьому при тому, що в ранніх, ну, в перших книжках, коли ще формувалася, наскільки я розумію, ця філософія Берника, то він підводив, він туди залучав дуже багато індійського матеріалу. Він писав, в нього індійці були дієвими особами, тобто він покликався на їхню філософію, на їхню релігію, але це не спасало все одно. Так само можна сказати про Гею, поему Саміленка Володимира. Вона стала відома в читацькому загалу коли? В 90-х роках. Да. Тут у нас більше як коментар. Так само, як спритничень. Зараз поганий зв'язок. Це текст може... Ну, на жаль, у нас зв'язок пропав. От хотіла просто вивести коментар, бо він такий змістовний. У нас зараз присутній фанат фантастики, який знає дуже багато різних імен. От. І якщо взяти горор і альт-історію, то можна ще згадати таких авторів, як Щербак з хронікою «Міста Ярополя», Віктора Савченка, Валерія Шевчука. Можливо, ви... Ну, Віктора Савченка я не згадала цілком свідомо, тому що тоді, коли я назбирувала матеріал на дисертацію, я підходила до пана Савченка із проханням про інтерв'ю для дисертації. Він мені сказав, що він не український фантаст. Ну, я тоді була дівчина робка, і перепитати, що він має на увазі, чи він вважає себе радянським фантастом, чи він вважає себе російським фантастом, я не стала, тому, ну, якщо людина себе так не позиціонувала, то, в принципі, він прекрасно потрапив у анали радянської фантастики із його творами, якими зачитувалися і які користувалися популярністю. А Валерій Шевчук, ну, в принципі, да, але, як на мене, він продовжує цю свою лінію химерності. Mm-hmm. Ну, в мене взагалі моя теорія фантастичного і фантастики, вона досить така жорстка. І там, де фантастика є прийомом, тобто там, де вона просто є елементом для творення, то до самої фантастики я не зараховую, тому що будь-яке явище, воно існує як самостійне явище, самостійне, або як елемент у чомусь іншому. Ми ж не говоримо, коли там є якийсь детективний елемент у фантастичному творі, ми не говоримо, що це детектив, ми говоримо, що це фантастика. І єдине в анотації вказується, що там є елементи детективу. Ну, тому я з Шевчуком, ну, це моя точка зору як дослідника, який працює із цією літературою на науковому рівні, не тільки з українською. Питають, чи Віктор Савченко, чи Володимир Савченко?
Ігор Сілівра питає. Ой. Напевно, тоді я помилилася. Напевно, відкриття себе поки Володимир Савченко. Так, тут ще у нас є цікаве питання. Чи залишилися тренди? Я так розумію, що це мова про ті вимоги до фантастики, ну, крім, звісно, там Карла Маркса, от, якимось чином в сучасній українській фантастиці. Тобто, чи є оцей радянський такий великий слід у тому, що пишуть зараз? А ви з ними не стикаєтеся, коли подаєте рукопис у видавництво? Зараз правда це у нас видавництво. Вони дивляться, чи вони продадуться, чи вони не продадуться. І вимога до творів, фактично до автора, до підбору авторів, це наші видавці. Бо... я мала на увазі, що отой тренд, саме у ті сформульовані вимоги до фантастики, яка там є, чи вони є. Зараз. У нас немає ідеологічного відділу, у нас немає цензури, і відповідно зараз фактично ринок керує розподілом всього, що продається, що не продається, те йде в інтернет і там споживається. Тому у нас, здається, зараз споживається абсолютно все. От ще згадали про письменника Ігоря Рохосовацького. Ми з вами про нього, здається, говорили перед стрімом, і може ви там хочете щось про нього додати? Ну, це, знаєте, є такий прийом викладацький. Розповідаєш студентам те, про що тобі цікаво, те, що ти любиш, а те, що ти не любиш, ти їм даєш на самоопрацювання. Ну, от у мене це мій випадок якраз. Так, тут ще от коментар від Ігоря Сіліври, який згадує твори Кожелянка. Правильно, Кот і Горошко. Так, і Людинець, і Срібний павук. От, тому що просто насправді про дефіляду колись я в університеті читала, і ми робили корпус текстів українською мовою, от там саме була дефіляда, тому я знаю цей твір. От інші, на жаль, не читали. Ми до нього не причепилися, просто сказав, що є спадкоємність, йдеться про якусь таку традицію альтернативної історії. Кот і Горошко – це не альтернативна історія. А це тут альтернативна історія, а це саме у Косача альтернативна історія. Так само альтернативна історія у Івана Білика. Тобто це велика, можна сказати, великі терени літератури, на яких можна й досі зараз працювати. Тут ще питають, чи можемо ми назвати, якщо є детективна складова, детективною фантастикою? Я можу відповісти коротко. В мене просто так само в першій частині Леобурга є детективна складова, і вона, причому, ну, це сюжет детективний, власне, повноцінний. От. І я думаю, що тут треба дивитися, що саме переважає. Власне, або детектив, або фантастика. І якщо це просто детектив в якомусь, ну, тобто, світі, який повністю вигаданий, або що, то це більше, мабуть, фантастика. Якщо там з фантастичного тільки якісь сни, які приходять головному герою, і він там бачить якісь підказки для свого розслідування, або там бачить якусь тінь отця Гамліта, яка йому щось повідомляє, то, мабуть, то це не зовсім фантастика, це більше детектив з містичними елементами. Можна додати таке. Я наводив приклад Григора Лужницького, 0313. Там стільки ж фантастики, стільки й детектив. І там, де чого більше, важко сказати. Можна тут, тобто, ідеться, якщо є синтез, то це дуже добре, тому що чистого жанру не існує. Ну, це, можливо, вже за переклади, ту ремарку, вже, щоб підвести риску під 30-ми-80-ми, що перекладна література, вона так самісінько характеризує стан фантастики української, як і сама письменність. Тому що Юрій Іванович вже говорив, що найбільше перекладів можна було почитати у журналі «Всесвіт»,
А журнал «Всесвіт» він був незагально доступний. І, наприклад, мої батьки не могли підписатися, і «Всесвіт» я читала вже, вступивши на філфак, працюючи з цими творами. І якщо щодо фентезі, то його перекладали як казки. Ну, «Гобіт» тут найяскравіший, напевно, приклад, бо це виключно дитяче, знову ж таки зберігалася ця тенденція, що якщо десь щось розважальне і щось не таке, то це значить в дитячу літературу, ну, хтось із батьків, можливо, там поцікавиться. А загалом перекладали закордонних письменників, тих, хто відповідав тим вимогам про те, що науково-технічний прогрес і все таке інше. Були переклади і Азімова у Всесвіті. Але, знову ж таки, скільки людей, які не дотичні були до літературного світу або філологічного світу, знали про те, що у Всесвіті можна почитати саме от таке. Тому говорити, напевно, про те, що це як із давньою українською літературою, це так самісінько, як і з цією еміграційною літературою, що перекладна література, яка не видавалася книжками і яка була доступна у бібліотеках, ну, загально, починаючи від села, клубної бібліотеки і закінчуючи районною чи міською бібліотекою, вплив на розвиток наукової фантастики все-таки давало те, що перекладалося саме книжковим елементом. Тому що, якщо говорити, ну, Світлана за першого українського фантаста, ну, вибачте, хто знає про те, що у Роксолані, забула, прізвище вилетіло з голови автора. Загребельного? Загребельний є. Роксоланія, поема, бароко Юрій Іванович. Це Клинович. Клиновича, так. У Роксоланії Клиновича там є п'ята частина, в якій повністю, це етнографічного характеру поема, яка розповідає про побут України Роксоланії. Фактично Клинович повертається на свою батьківщину, і він описує те, що він бачить. Їжу, там, ну, тобто все от з таким етнографічним ухилом. А в п'ятій частині він описує відьомство, він описує чарування, він описує правила цього всього, як потрібно, як робиться. Тобто Конотопська відьма, фактично, це ще задовго до Конотопської відьми, це все було описано. Але, знову ж таки, якщо брати, ну, щоб вплив на фантастію, да, поема була написана польською чи латиною. Перекладено її було у 20 столітті. Наклад обмежений. На кого вона могла вплинути? І зараз вона виклала, частини її викладені на зборнику в інтернеті, але п'ятої частини там немає. Тієї, яка цікава саме для фантастики. Тобто це потрібно було... Треба запитати в Крекотня. Крекотень перекладав? Ну, от, власне, ну, бо... Дякую вашій бібліотеці, Юрію Івановичу. Я її там вицепила і прочитала, і опрацювала. І тепер всім про це розказую, що це потрібно знати. Так самісінько з еміграційною літературою, що вона до нас коли прийшла? Ми про ті самі портали. Еміграційна література, вона існувала все-таки у просторі цієї загальної світової фантастики. Їм були доступні ті тексти, які ми побачили тільки у... Я хочу сказати, хай подивляться «Діаспоріана». Дали посилання, я дала прямо на цю бібліотеку, що там це все можна вицепити і прочитати. І так самісінько, тобто фактично перекладна література, вона була таким собі, знову таки, засобом. У «Вершинах світового письменства» виходила така прекрасна серія колись у Дніпрі,
Там був Герберт Валц. Більше я щось не пам'ятаю, щоб хтось із фантастів там був. А Герберт Велес там був. Ну, Велес, це ж у нас взагалі бубочка, і він, його у нас, він як, він мені нагадував тоді, коли я працювала і опрацьовувала тільки цей матеріал, що Чапаєва із анекдотів, що куди не плюнь, скрізь Герберт Велес, куди не встав, скрізь Герберт Велес. Він був ідеологічно безпечний для радянської ідеології, і тому він був у нас скрізь. Він був у теоретичних обґрунтуваннях, він був у перекладах скрізь. Він, здається, один із авторів, у кого найбільше перекладів на мови радянських республік. Ну, власне, оце, якщо так кратенько. Угу. Будемо вже завершувати наш сьогоднішній стрім. Я дуже вдячна пані Олесі і пану Юрію за такий докладний розбір. І, власне, ми назвали дуже багато прізвищ, дуже багато творів. Хотілося б потім такий списочок, щоб люди могли почитати собі. І так само заходьте на сайт Діаспоряни, де є твори діаспорян, які мали... Єдине, я у моєму 8-му томі, 8 томів вийшло. Там є і в 4-му томі, і в 5-му томі є, і в 6-му, і 7-му, і 8-му томах це все є. Разом із Венеченком, з його сонячною машиною. Юрій Іванович написав авторську таку монографію по історії української літератури. Тому хто теж цікавиться цим, то це дуже важливо. Видавничий центр Академія. Так. Добре. Я подякую тим. Браслети це на, ну, я розумію, будь ласка, ще раз рахунок, бо якщо можна. Більша частина людей і так знає прекрасно, що ми займаємося браслетами виживання для фронту. Реально. Рахунок, будь ласка. Так, зараз, секундочку. Ми дуже вдячні вам за ваші донати, тому що зараз це на часі, і дякую від групи. Так, я хотіла якраз сказати, що під час стріму, зараз, секунду, під час стріму ми зібрали 1750 гривень, які будуть передані на браслети. Я забула просто на самому початку сказати, що ми будемо збирати, як завжди, донати на потреби війська. Але ви добре зорієнтувалися, я писала коментарі, тому дуже дякую всім за донати і дуже дякую всім, хто прийшов сьогодні нас послухати. До нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтеся на наш канал і чекайте нових відео. Дякую. Ну все, до побачення.